Привіт, наші любі хлопчики та дівчатка. Привіт. Сьогодні ми вирішили продовжити тему цікавих винаходів, оскільки люди скільки всього цікавого вигадали, що за одну програму ми навіть не встигнемо все охопити. Тож будемо говорити про такі цікаві речі. Саша, розкажи, будь ласка, без яких речей ти б не зміг, напевно, взагалі проіснувати? Ну, без телефону, там, не знаю, без машини, ну, как бы... Как добираться там без автобуса, без машини, как бы. Без інтернету? Да. Тобто, як ти вважаєш, яка взагалі, ну, які плюси у цих винаходах, якими ти користуєшся щодня? Ну, що на машинах, що можна в школу доїхати, там, в різні міста їздити. І ще самоліт, можна там за границю їздити. Дійсно так. А чи є якісь такі пропозиції, щоб ти вдосконалив, от, власне, там, у телефонах або, наприклад, там, у тих самих автомобілях? Якби ти був таким винахідником? Даже не знаю. А чи хотів би ти створити літаючу автівку, наприклад? Да. Було б, напевно, дуже швидко і комфортно просто взяти, сісти за кермо свого автомобіля і просто полетіти у кудись у справах. Угу. Як тобі такий винахід? Хотілося б так. Ну, тож, не будемо гаяти часу. До речі, оскільки, ну, окрім таких великих винаходів, є ще маленькі винаходи. Ну, наприклад, раковина для рослин. Як ти вважаєш, що це за винахід? Для чого він? Ну, що можна було, як би, поставити туди якесь рослинне, і туди буде вода заливатися постійно. І таким чином поливати рослину. Тож, не будемо гаяти часу, і давайте прямо одразу дізнаємося, що ж це за винахід такий, раковина для рослин. Занадто часто ми забуваємо піклуватися про зелених жителів нашого будинку. Безпорадні рослини в'януть на забутому нами балконі. Один молодий дизайнер вирішив таку проблему дуже корисним і економним способом. Жан-Мішель Говро створив незвичайну раковину, за допомогою якої використана після миття рук вода автоматично поливає рослину. Механізм дії простий. Ви миєте руки в раковині, а надлишок води надходить до рослини по проведеному каналу. Також можна не турбуватися, що мильний розчин зашкодить рослинам. Ці недоброзичливі відходи будуть зливатися перед тим, як потрапити в ґрунт, а ваш шматочок природи отримає стільки води, скільки ви йому дасте. Саша, а от якби, от, наприклад, ти поїхав в якусь країну, а там не було води, як би ти вирішив цю проблему? Який, можливо, винахід створив? Або як би ти, от, власне, владнав там таку проблему? Прийшлось би, наверное, поїхати опять к себе домой, взяти много води і приїхати обратно. Дійсно так, це один із варіантів. А є ще так, ну, власне, як ти гадаєш, а для чого взагалі придумали білборди? Нагадаю, що це такі великі щитки, на яких розміщують рекламу. Да. І у місті їх дуже-дуже багато. Яка від них користь? Ну, я би сказала, не тільки дразнять. Так, або відволікають водіїв, або пішоходів від дороги, або ще щось. А чи знаєш, як можна взагалі поєднати білборд із тим, щоб він приносив воду? І, ну, таким чином давав користь населенню? Ні, не знаю. Тож я пропоную і тобі, і вам, наші юні глядачі, подивитися, що можна зробити з білборда, аби він дійсно приносив користь. Інженерно-технологічний університет Перу у співпраці з одним рекламним агентством розробив білборд. Та не простий, а навіть корисний. Білборд здатний перетворювати атмосферну вологу в питну воду. Передумовою такого винаходу стало те, що для жителів Перу основною проблемою був недолік чистої питної води. Місце, де стоїть незвичайний білборд, знаходиться в пустельній місцевості, де майже ніколи не буває дощів. Тому вода там найнеобхідніша. За рекламним щитом знаходиться 5 генераторів, які перетворюють чисту вологу з повітря у воду. Потім вона надходить в резервуар, в якому може скупчуватися до 100 літрів в день. І люди справді використовують білборд як джерело питної води. За 3 місяці свого існування білборд виробив тисячі літрів цілющої вологи на радість місцевого населення.
Саша, а скажи, будь ласка, а чи полюбляєш ти мити посуд? Ну, не очень, потому что как бы это такая скучная работа. Така брудна справа, як ти вважаєш. І дійсно, дуже багато людей взагалі не полюбляють мити посуд. А якби ти дізнався про такий винахід, як самомиючий посуд? Ну, я би поставив в посудомойку, і воно би все зробилось, ну там за час. Так, дійсно, посудомийна машина, вона існує, а ще існує самомиючий посуд, який сам відмивається. Як ти вважаєш, як він сам миється? Там, наверное, нужно включить какой-то режим, чтобы, ну, как бы вода наливалась. И, ну, там стоял датчик как движение именно посуды. Вода лилась, ну, когда посуда, и мыло сразу. От у тебе вже буде якийсь такий міні-план на створення свого власного винаходу. А насправді цей посуд навіть не має ні жодних кнопочок, жодних батареїк та й, власне, електрики. Тож давайте поглянемо, що це за самомиючий посуд. Людям, котрі не є прихильниками мити посуд, є чудова пропозиція. Ви здивуєтесь, але нещодавно з'явився такий товар, що сам відмивається. Творцями такого дива стали фахівці однієї шведської дизайнерської фірми. Вчені створили кілька кухонних предметів, які самі себе миють. Секрет полягає в супергідрофобному покритті. Самовідмиваючий посуд зроблений з легкого, але міцного матеріалу на основі целюлози з покриттям, яке відштовхує бруд і воду, і, отже, не потребує миття. Ще один момент, який особливо підкреслюють винахідники. Цей посуд міцний і його термін гарантії не обмежений. За найскромнішими оцінками тарілки і миски можуть служити до 100 років і більше. Дійсно, навіть не треба бути таким геніальним таким винахідником, оскільки навіть самі прості речі можна створити просто-напросто от такі, які, власне, і задовольняють наші потреби у повсякденні. Ну, а на цьому це все. Ми з вами прощаємося, бо далі на вас чекає цікавий мультфільм. Ну, а ми вам говоримо до наступної зустрічі. Пока!